Привіт! Мене звати Гліб Капустін, і це короткий курс середньовічної історії України. Як ви пам'ятаєте, завдяки діяльності Володимира Великого та Ярослава Мудрого культурне життя давньої Русі вийшло на якісно новий рівень. Освіта, наука та загалом уся культура того часу розвивалася під безпосереднім впливом церкви. Християнське богослужіння потребувало освічених та грамотних людей. Церква могла забезпечити їх навчання та виховання, тож освітній процес розпочався. Учні не просто читали текст. Звичним явищем стало освоєння тодішніх наукових знань – наука книжна. Освітнім центром, своєрідним давньоруським Оксфордом чи Гарвардом став Софіївський собор. Так, собор. Ви ж не забули, що саме у монастирях кількість інтелектуалів на один квадратний метр просто зашкалювала. Там діяла школа, розміщувалася чималенька бібліотека. Саме там сьогодні ми можемо знайти найбільше пам'яток давньоруської творчості – графіті. Можна впевнено стверджувати, що освіта була поширена серед різних верств населення. Свідченням цього є берестяні грамоти, написи на ремісничих виробах і, звичайно, графіті на стінах храмів, церков та монастирів. Інтелектуали тої доби опанували витончене мистецтво читання. Відтак, бібліотеки посідають важливе місце в освітньому процесі. А ви ходите до бібліотеки? Рекомендую. Їх на Русі було багатенько. У Києві, Чернігові, Переяславі, Галичі, Володимирі. Для поширення книг діяли спеціальні центри – скрипторії. Але тоді не було принтерів чи копіцентрів. Створення книг було складним і довготривалим процесом. Над однією книгою працювало, не покладаючи рук, ціла команда вправних ремісників. Крім книгописців і палітурників були редактори, перекладачі, художники, майстри пергаменту і навіть ювеліри. Чим же всі вони займалися? Спробуйте довідатися про це, відкривши підручник. Книги вартували цілого статку. Як свідчать візантійські джерела, за одну книгу можна було купити великий міський будинок або чималеньку ділянку землі. Певно, на Русі ціна була приблизно така сама. Науки в традиційному значенні не існувало. Побачити науковців в халатах, що цілими днями досліджують, експериментують та дискутують, годі було чекати. Як же ж люди без цього тоді? Знання передавалися усно, від покоління до покоління, як професійні секрети майстрів. Металургія, ковальська та ювелірна справи потребували знань про метали, солі, соду та хімічні речовини. Для виготовлення скла, емалей та інших штучних матеріалів слід було знати складні хімічні процеси. Щоб здійснити паломництво до святих місць, потрібні були знання з географії. Без математики неможливо звести будівлю чи торгувати. Частина знань бралася із книг. Як правило, це були книги античних, візантійських, арабських, західноєвропейських авторів із різних галузей знань. Їхні імена зустрічалися вам на сторінках підручника. Однак давньоруський люд все одно більше довіряв перевіреним, місцевим експертам. Це відбувалося з різних причин. Книжки були дорогі, треба було знати іноземні мови. А ще в іноземних джерелах часто поєднувалися реальні і вигадані події. Потім здогадайся, чому вірити. До речі, збереглися відомості про діяльність лікарів. Зокрема, ченця Києво-Печерського монастиря Гапіта. У 1076 році відбулася перша зафіксована хірургічна операція з видалення пухлини на шиї такого собі Святослава Ярославича. До речі, онука Володимира Мономаха
Євпраксія написала медичний трактат Мазі. Так що вітайте першу жінку-лікарку в українській історії. У народній творчості цього періоду суттєвих змін не спостерігається. Продовжують існувати перекази і легенди, билини, різноманітні пісні, колядки і щедрівки. Багато уваги приділяється дружинному епосу, у якому оспівувалися перемоги вождя князя та його дружини. Билини доповнюються новими сюжетами, наприклад, про боротьбу із половцями. Як ви вже зрозуміли, протягом другої половини 11-го, першої половини 13-го століть відбувається розквіт книжної літератури. До нашого часу збереглася лише невелика частина пам'яток. Найдавніша книга, що дожила до наших днів – Остромирове Євангеліє, створене в 1056-1057 роках на замовлення новгородського посадника Остромира. Оскільки це було персональне замовлення, то оформлення там нічогеньке. Дехто вважає, що значно крутіше, ніж у коміксах DC та Marvel. Але це вже справа смаку. Своєрідною енциклопедією різних знань стали і зборники. Збірки різних за тематикою творів, які розтлумачували складні для розуміння біблійні сюжети. Повчали, як бути крутяцьким князем і сформувати імідж суперправителя. Перлиною ж давньоруської художньої літератури є слово про похід Ігорів. Про нього ми з вами говорили минулого разу. Так що це нагода переглянути минулу серію і повторити матеріал. Найоригінальнішою формою давньоруської літератури вважаються літописи. На відміну від європейських хронік, вони писалися рідною мовою, що робило їх популярними. Їх читали і переписували. Авторами літописів було духовенство. Зірковим літописцем вважається Нестор, автор повісті минулих літ. За часів Ярославичів і Володимира Мономаха на Русі продовжується розвиватися архітектура. Як і раніше, переважна більшість будівель – дерев'яні. Ну, дійсно, чого тягати каміння, якщо лісів навколо багатенько? Проте головні храми будували із цегли та каменю. Від другої половини 11 століття спостерігається справжній будівничий бум. Тільки в Києві були споруджені собори таких монастирів – Дмитрівського, Михайлівського, Видубицького, Печерського та Кловського. Цікаво, що архітектура постійно розвивається. Так, на Галичині сформувався власний галицький архітектурний стиль. Він багато запозичує із західноєвропейської архітектури. Колони, заглиблені в стінах, вітражі. Але так склалося, що церковні служби проводилися зазвичай у середині храмів. Тому прикрашати інтер'єр теж було необхідно. Мозаїки та фрески ідеально пасували до кам'яних стін. Мозаїки – це зображення, набрані із кубиків різнокольорового непрозорого скла. Ними прикрашені стіни Михайлівського Золотоверхового монастиря і Успенського собору Києво-Печерської лаври. Видатним живописцем був Олімпій Печерський. Вчився він у візантійських майстрів і за переказами створив пречудові мозаїки Михайлівського Золотоверхового собору у Києві. Так що поставте собі точку на Google картах, щоб усе ж таки побачити, що ми вивчаємо досить реальні історії, а не фантазуємо. Пізніше популярним стало використання фресок. Фрески – це настінний живопис фарбами по сирій штукатурці. Тут ми зустрічаємо тих, хто вважав розмальовування стін крутим. Зображення виходили набагато динамічнішими, а фарби – яскравішими. Визначним здобутком стає іконопис. Ікона – це не просто картина. Це предмет релігійного культу. На них зображали, як правило, один образ, до якого звертався вірянин. От і все. Дякую всім за увагу. З вами був Гліб Капустін, і це короткий курс середньовічної історії України.